Його розшукував Інтерпол, а знайшли буковинські прикордонники. Підозрюваного в обігу вибухівки у Франції затримали на українсько-молдовському кордоні. Всі подробиці далі. Громадянин Молдови проходив паспортний контроль на пункті пропуску Сокиряни. Увагу українських захисників кордону привернула його знервованість. Під час перетину українсько-молдовського кордону поведінка чоловіка була дещо схвильована, що викликала підозру в інспектора прикордонної служби. 29-річний житель сусідньої Молдови мав намір потрапити до України. Втім, здійснити задумане йому не вдалося. Поспілкувався з чоловіком, оглянувши його документи та перевіривши базу даних, стало відомо, що чоловік знаходиться в міжнародному розшуку. Як з'ясувалося, французькі правоохоронці інкримінують чоловікові незаконний обіг та використання вибухівки. Дану особу було виявлено, затримано, а вже в подальшому було передано співробітникам національної поліції. Затриманого передали до рук правоохоронних органів Європейського Союзу. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.